Любіть Україну, як сонце любіть. Як вітер. І трави. І води. В годину щасливу. І в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну. У сні й наяву. Вишневу свою Україну. Красу її. Вічно. Живу. І нову. І мову свою, солов'їну. Між різних народів. Мов садом рясним. Сіяє вона. Над віками. Любіть Україну. Всім серцем. Своїм. І всіми. Своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. В просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках. І у вербах вона. І в кожному серця ударі. У квітці. Пташині. В електровогнях. У пісні, у кожній. У думі. В дитячій усмішці. В дівочих очах. І в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить. Не згора. Живе у стежках. У дібровах. У зойках гудків. І у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових. В грому канонад. Що розвіяли в прах. Чужинців в зелених мундирах. В багнетах. Що в тьмі пробивали нам шлях. До весен. І світлих. І щирих. Юначе. Хай буде для неї твій сміх. І сльози. І все до загину. Не можна любити народів других. Коли ти не любиш в країну, дівчино, як небо її голубе. Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш в країну, любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. З Днем Соборності, Україну!